нам підсовує Назар Новини картинку зустріч Байдена і Зеленського в Білому домі. Ну, там, де Зеленський тепер нагороди вручає. Зеленський помітили, що він не поміняв, в принципі, одяг з мілітарного. Тобто він не вдягся в костюм краваткою і просто, от, власне, і що важливо, зазначають, що це бачитиме весь світ. Ну, та, у світу ж є очі. Ну, значить, перша рефлексія. Я хочу собі такий світшот, і можна чорний. І друга рефлексія – це фотомонтаж. Де фотомонтаж? Це не справжня фотографія. Про Пермь? Ні, оця з Байдена. А чого вона не справжня? Бо там немає Єрмака. Фу, ти з твоїми жартами, знаєш. Загубили по дорозі. Да ні, зараз. А ви чули по-справжньому важливі? Ну, ага, ми ще дивимося на Зеленського. Да, це ця нагорода від... медаль від нашого воїна, яку він передав Зеленський, а Зеленський це вже вручив Байдену. О, є ще одна фотографія, просто яку не опублікували, це взагалі з закритих архівів. От. Владик, я тобі там скидав, можеш показати, будь ласка? Це наш спецагент. Що, як це розуміти, ну, крім того, що, ну, хтось бавився... Козацькі вуса, що, як це розуміти? Хтось не вміє користуватися фотошопом просто, мені здається, це такий тест. В смислі фотошопом? Я це пальцями намалював в телефоні. Який фотошоп? Пальцями на Байдені прямо, чи що? Чуєш? Пальцями по Байдену. Пальцями по Байдену. Я знаю, чого Єрмака немає. От ви питання поставили абсолютно точно і правильно. Тому що ж це американський літак, там фейс-контроль був. Ну, типу, чувак. Ні. Ну, до Польщі він з ним доїхав. Офіцери ФСБ приходять у нас по другу лінію. Шість рамок, знаєш. Так. А на цьому говорять просто на порозі Російської православної церкви. Там Гундяєв одразу відспівує. Вони